Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. На Соборній площі відбувся мітинг «Ні капітуляції». На сесії міськради не внесли до порядку денного питання щодо формули Штайнмаєра. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Миколаєві відзначили День гідності та свободи. Акція «Ні капітуляції» та «Хода пам'яті до Дня гідності та свободи» відбулись сьогодні у Миколаєві. Біля площі Соборної о 18:00 почали збиратися люди. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Тут учасники Київського та Миколаївського майдану, представники громадських організацій, волонтери, учасники АТО, містяни. У них в руках прапори та квіти. Серед них учасниця майдану Вікторія Сокурт. Ми згадуємо річницю початку майдану. Ми пам'ятаємо, з чого все це почалося. Себто, коли наш президент на той час відмовився від євроінтеграції, від розвинення нашої країни. І на той час я не приймала участі в Майдані, але коли побили наших дітей, це не можна терпіти, то є просто знущання з нашої гідності, з нашої свободи, просто з людських прав. І саме після того я вийшла на Майдан і приймала в ньому посильну участь, як могла. Тут ми просто стояли на акціях в Києві, я була лікарем Майдану кожен раз, коли приїжджала. І це не можна забувати, це такі поворотні моменти, які змінили життя, ставлення до України. Артем Кучерук із Очакова говорить, приїхав до Миколаєва, щоб пройти ходою пам'яті до Дня гідності та свободи. Я вважаю, що це визначний такий день. Для того, щоб ми просто могли всі разом знову зібратися, могли вшанувати тих полеглих, які на Майдані полягли за, ну, по суті, за нас, за нашу державу, за свободу, гідність. Тобто, ну, це дуже такий важливий і знаковий день, тому я сьогодні тут разом зі всіма. Особисто я не був на Майдані, але мої були рідні на Майдані і дуже багато моїх знайомих були на Майдані, які, да, ну, відвідували, тобто були в вирі тих подій, які відбувалися тоді, там 6 років тому назад. На захід прийшов голова громадської організації «Бузький гарт» Ілля Зелінський. Чоловік проти впровадження формули Штайнмаєра. Перед Україною зараз, в принципі, ті самі виклики стоять, які стояли тоді, коли народ вийшов на Майдан. Так само всі зараз чекають якоїсь дати, якихось зустрічей міжнародних, на яких буде визначено курс міжнародної нашої країни. Всі знову в очікуванні, знову все залежить від якихось там можновладців, які вирішують долю України. Ну, а нам показник цього уроку, який був в 2013 році, буде якраз, наскільки гідно ми ці уроки зустрінемо. Проти використання формули Штайнмаєра виступає і волонтерка Ірина Абрамова. Ми не маємо права капітулювати, тим більше в умовах тієї війни, яка продовжується. Є збройна агресія Російської Федерації, є ворог, не може бути капітуляції української армії на українській землі. Організатор заходу Юрій Діденко розповідає, попередні акції «Ні капітуляції», які відбувалися у Миколаєві, поки результатів не дали. Говорить, людей мають почути. Поки нова влада не дослухається до думок громадськості, але я думаю, що це тимчасове явище, і я думаю, що воно дуже скоро зміниться, тому що протестні акції будуть лише наростати, бо українці не люблять, коли їх не чують. О 18:50 колона вирушила вулицею Соборною. Героям слава! Героям слава! За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, до заходу долучилося близько 100 людей. Організатори говорять, в акції та в ході участь взяли близько 300 людей. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Ходою учасники пройшли вулицею Соборною, проспектом Центральним та вулицею Садовою до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Там відбулися покладання квітів. Нагадаємо, протести на Майдані в Києві розпочалися 21 листопада 2013 року як реакція на рішення Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготування до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Поширилися протести після силового розгону демонстрації в Києві вночі 30 листопада. Силова протидія протестам з боку влади призвели до відкритого силового протистояння, яке надалі переросло у Революцію Гідності. Сьогодні під час сесії міськради депутати не підтримали пропозицію своєї колеги Світлани Таранової внести до порядку денного та розглянути питання звернення до уряду стосовно відміни домовленостей за формулою Штайнмайєра. А що це за форма така звернення? Звернулися до президента, депутати звернулися, далі що? Ну, це навіщо це робити? Я подумала о тому, думаю о тому, що на наступне... Це було очікувано. Я думаю, що на наступне пленарне засідання я зроблю ще одну спробу винести це питання на розгляд. Все, що я зможу зробити. Порушувалось питання, що ця пропозиція вже не актуальна. Втім, я так не вважаю, тому що це надто актуальне сьогодні і буде таким і найближчим часом. На сесії було близько 40 людей, а голосів було 14. Таким чином, за проголосувало 14 депутатів, 5 депутатів утрималися і ще 14 не голосували. Де ремонтуватимуть кораблі, повернуті Росією, визначать за результатами тендеру. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки Олексій Неїжпапа. На даний час Екатерин знаходиться, ви знаєте, в Очакові. Проводяться слідчі дії прокуратури, Державне бюро розслідування і комісія військово-морських сил здійснює обстеження складання відповідного акту. Для того, щоб зрозуміти, коли це станеться, треба зарахувати, чого нема, скільки це коштує, правильно, зробити відповідні розрахунки, щоб спланувати фінансовий ресурс. А потім вже після цього заключити договор на його ремонт. Де це буде, ніхто не казав. Хто виграє тендер процедуру, то там відбудеться ремонт. Може бути Миколаїв, а може бути і не Миколаїв. Хто виграє, яке підприємство виграє тендер, туди і тоді. Вчора, 20 листопада, Росія повернула Україні захоплені 3 українські військові кораблі – «Нікополь», «Бердянськ» та «Яни-Капу». Судна почали заходити до Очакова близько 15:15. Зараз вони знаходяться на території військового порту Очаків. Нагадаємо, 25 листопада 2018 року судна були захоплені Росією в районі Керченської протоки. Тоді у полоні опинилися 24 моряки. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Андрій Ейдер, наймолодший моряк, який був у російському полоні, телефоном розказав, в якому стані Росія повернула кораблі. Там багато чого знято, навіть кухонна плита, плафони від унітазу, насоси, що викачують. Так, дуже багато, окрім обладнання таких речі, що зовсім не потрібні військовій людині. З речей на катер було дуже багато речей, вже окрім моєї форми, якої я мав декілька комплектів, я мав дуже багато спідньої білизни, також там шкарпеток, але то було не просто шкарпетки та спідні білизна. Тут сенс у тому, що я військовий, і в мене все це є зі штампом ЗСУ. Тому я не розумію, навіщо російським військовим шкарпетки і спідня білизна із таким штампом. Залишилася лише одна пара шкарпеток. Військові катери «Нікополь» та «Бердянська», також буксир «Яни-Капу» вчора прибуксували до військового порту Очаків. Їх зустрічали і кореспонденти Суспільного. О 14-й годині поблизу військового порту Очаків почали збиратись місцеві жителі. Наталя Петрова – дружина військовослужбовця. Говорить, щасливі зустрічати кораблі.
З однієї сторони, це наша невеличка перемога, що росіяни нам їх віддають. Тільки шкода, що в такому ужасному состоянні, от, без зброї, без усього, без журналів. От. Хотілося, щоб вони йшли своїм ходом і були, як раніше, озброєні. О 15:20 перший стрійкий військовий катер «Нікополь» з'явився в зоні видимості. Його ведуть два буксири. За 15 хвилин катер заходить в порт. О 16:30 в акваторію військового порту заходить військовий буксир «Яни Капу». Про те, що до акваторії порту зайшов катер «Бердянськ», стало відомо о 19:30. О 18-й годині біля прохідної порту почали збиратись місцеві жителі. Тут з родиною матрос військово-морських сил Юрій Лозенков. Чоловік був на одному з кораблів, які супроводжували катери та буксир з Криму. Говорить, за планами прийти мали в четвер. Все вдалося швидше. Гордості. Гордість, звичайно, гордість. Як це повернути кораблі, які відібрали? Закону, незаконно, я в це не лізтиму. Але їх відібрали. Це наша власність, і я вважаю, що це було неправильно. На 19-ту годину було анонсовано приїзд президента Володимира Зеленського. Чекали довше. О 22-й крізь металошукачі пропустили журналістів. О 23:35 на причал, де пришвартовані повернені кораблі, приїхала делегація. Президент підіймається на буксир та катери. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає і обладнання частково, і не вистачає, ми говорили з адміралом, деякі речі я не можу сказати, не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. Між іншим, паралельно ми готові відремонтувати. Поговорили з паном Воронченко, десь 3 місяці і все буде на ходу. Ремонтуватимуть кораблі на Миколаївському суднобудівному заводі, сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. Коли саме відправлять кораблі на ремонт, невідомо. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Близько 300 людей прийшли до пам'ятника Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Захід відбувся з нагоди 6-ї річниці Євромайдану. Борис Бойко – учасник Революції Гідності у Миколаєві. Чоловік говорить про людей, які загинули під час Євромайдану. Для мене означає хлопці, які поклали життя і дали мені свободу, що я вільно зараз розмовляю і покладаючи руку на серце, я з гордістю дивлюсь на цей пам'ятник. Я захоплююся ними. Сергій Нікольчук також прийшов шанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Чоловік каже, варто долучатися до таких заходів, оскільки вони є частиною історії нашої держави. Ви знаєте, дуже жаль, що люди віддали своє життя за нашу країну. Але, на жаль, певні зміни не так відбулися, як сподівалися. Я вважаю, що молодь залучати, звичайно, треба. Треба пам'ятати і треба надавати всі можливі зусилля для розвитку нашої України. Захід розпочався о 12:10. Після співу гімну України учасники акції вшанували хвилиною мовчання людей, які загинули під час Революції Гідності, антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Хвилина мовчання. Учасники акції наприкінці заходу поклали квіти та лампадки зі свічками під пам'ятником Небесної Сотні у Миколаєві. За порядком слідкували поліція превентивної комунікації. Заходу було присутнє до 300 чоловік мешканці міста Миколаєва. Нагадаємо, День Гідності та Свободи відзначається щороку 21 листопада згідно указу президента від 13 листопада 2014 року. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Сьогодні виконавчий комітет міськради прийняв рішення про розірвання договорів на перевезення пасажирів на міських автобусах маршрутних з миколаївськими підприємствами-перевізниками. Це стосується тих маршрутів, замовником яких є виконавчий комітет. А саме у рішенні зазначені маршрут номер 63, вулиця 6 Слобідська, кладовище, номер 79, вулиця Велика Морська, кладовище, номер 5, Кульбакина, завод «Океан», номер 76, плавбасейн Водолій, станція Миколаїв Вантажний. Ці маршрути будуть винесені на черговий конкурс перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Літрів препарату «Еконодін» зі стратегічних запасів міста виділили члени виконкому миколаївським рятувальникам. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасим'яня говорить, доступний запас речовини рятувальники витратили на початку місяця. 5.11 в районі Друга набережна. Було зафіксовано невідомим чином зброс на продуктів. Керівника 10-го взводу цей зброс звільнив каналізацію до заблокованого в межах двох каналів та оброблено препаратом «Еконодін», який способствує руйнуванню всіх наших продуктів на небезпечні речовини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вдалого завершення вечора. До зустрічі!